Усім доброго дня та міцного здоров'я. За прогнозами фахівців, українські аграрії цього року мають шанс зібрати високі врожаї різноманітних культур. У першу чергу це стосується пшениці та соняшника. Водночас, у деяких випадках, за різних обставин, величезні площі земель знаходяться поза законом і не можуть бути використані за призначенням. Щоб виправити цю ситуацію, органи прокуратури докладають чимало зусиль. Як результат, лише за минулий тиждень стороні публічного обвинувачення вдалося через судові інстанції повернути державі та місцевим громадам близько 1300 гектарів на загальну суму понад 2 мільярди 168 мільйонів гривень. Переважно це стосується земель сільськогосподарського призначення. Також вирішені питання і по землям комунальної власності, промисловості, водного фонду та кар'єру корисних копалин. Усі вони розташовані майже по всій території України, зокрема в Вінницькій, Донецькій, Дніпропетровській, Житомирській, Запорізькій, Київській, Луганській, Львівській, Полтавській, Херсонській, Хмельницькій та Чернігівській областях. Прокуратура також чітко реагувала на повернення активів та коштів законним господарям. Всього на суму понад 11 мільйонів гривень. На минулому тижні знову маємо випадки отримання неправомірної вигоди. Таких правоохоронцями задокументовано 18. Отримати хабар бажали поліцейські, військові, чиновники державних та комунальних підприємств, лікарі та освітяни. Також намагалися підкупити нашого прикордонника за 2000 російських рублів. Розмір хабарів сягнув до 1 мільйону 39 тисяч гривень. Всього у цьому році органи прокуратури задокументували 4879 фактів отримання неправомірної вигоди та інших корупційних злочинів. 1446 обвинувальних актів скеровано до суду, і вже 140 громадян отримали реальні покарання.